Омікрон вже в Україні. Про це розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко у Фейсбук. Він зазначив, що новий штам коронавірусу виявили в пацієнта, який нещодавно повернувся з Об'єднаних Арабських Еміратів, де мав контакт з хворими на COVID-19. Нині він продовжує перебувати на лікуванні. За словами Ляшка, зараз проводиться епідеміологічне розслідування вказаного випадку і додаткове обстеження контактних осіб.